16 червня в ефірі телеканалу «Інтоба новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в місті та області. За кілька секунд дізнаєтеся і ви сьогодні у випуску. Завершилася основна сесія ЗНО. З понеділка частково перекриють вулицю Живова. У Тернополі вже 150-та пара одружилась за добу. Сьогодні завершилася основна сесія ЗНО 2017. Втім, учасникам вже відомі результати перших тестувань з української мови і літератури, математики та іноземної. З 11 запропонованих навчальних предметів цьогорічні учасники зовнішнього незалежного оцінювання обирали не більше 4. Першими 23 травня складали тести з української мови і літератури, а завершується основна сесія тестуванням з хімії. На Тернопільщині на тести з хімії зареєструвались лише 7 сотень випускників. Визначили 3 пункти тестування – 21, 27 та 29 школи в обласному центрі. Задіяно 15 аудиторій і 255 учасників. Так, принаймні, заявлено у списках. Традиційно, заходи безпеки завдяки органам поліції забезпечено зовнішній периметр, повністю охорона зовнішнього периметра. Контейнер перебуває у сховищі під охороною Державної служби охорони. Слава Богу, не було ніяких інцидентів, ніяких нюансів, все пройшло тихо, спокійно. Перед цим тестуванням хвилювання вже далеко не такі, як перед першим, зізнається Назар Мартинишин. Хімію обрав не випадково, планує поступати у медичний виш. Оскільки я хочу стати лікарем, я люблю допомагати людям, і це буде моєю майбутньою професією. Готувався трохи довго, роки додаткових, 2 роки ходив так, на хімію, на біологію. Результати тестування з хімії, розповідає Назар, йому зарахують і як державну підсумкову атестацію у школі. Хлопець сподівається отримати максимальну кількість балів. Крім хімії, цьогорічний випускник здавав також українську мову і літературу, математику та біологію. Про перші, які стали відомими 15 червня результати, говорить скромно. Непогано досить. З мови взагалі тестування мені здалося таким важким. Я думав, буде менше, але набрав нормально. Досить непогано. Так. Скільки? 192. Вибираючи між обов'язковими предметами, історією України і математикою обрав другий. І набрав 180 балів. Однак не всі майбутні абітурієнти з Тернопільщини згідні із уже відомими результатами тестування. Як повідомив відповідальний за ЗНО в нашій області Юрій Шайнюк, уже понад 10 учасників заявили про бажання оскаржити оцінку. В такому випадку потрібно писати апеляцію на результат зовнішнього незалежного оцінювання. Така заява апеляційна подається до міста Києва, до Українського центру оцінювання якості освіти. Зразок заяви поміщений на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в рубриці «Апеляція». І протягом 5 днів з дня отримання результату з того чи іншого предмету потрібно таку апеляційну заяву подати. Причому в письмовій формі заяву. Після чого регламентна комісія розгляне цю заяву і прийме рішення – залишити без змін, підвищити чи знизити бали. Апеляція може подаватися тільки на ті тести, де перевірялися екзаменаторами, тобто відкриті тестові завдання з української мови, літератури, іноземної мови, математики, російської мови. З інших предметів перевірка здійснювалася виключно комп'ютером. Якщо в учасника тестування взагалі анульований результат, його немає, то в такому випадку потрібно обов'язково писати апеляцію, адже під час написання роботи він помилково проставив або не той варіант своєї роботи, або інший варіант. Загалом ж, за словами Юрія Шайнюка, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині відбулася спокійно. Явка відвідуваності практично зі всіх предметів понад 90%. Це майже на 2% вище від середньостатистичної по Україні. Здавали тестування цьогоріч і учасники з особливими потребами. В області було таких 6 лише дітей із понад 5000 зареєстрованих учасників тестування, яким були створені особливі умови проходження зовнішнього оцінювання. Це аудиторії на першому поверсі, це сурдопереклад, це особливий контроль з боку лікаря. Варто також зауважити 2 учасників. Під час тестування з української мови і літератури позбавили права проходження тестів. Їхні роботи анульовані, у них виявили ввімкнені мобільні телефони. Ті, хто з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, мають можливість зареєструватися в додатковій, яка відбуватиметься з 3 до 12 липня.
На Тернопільщині триває операція «Автобус-2017». В обласному управлінні «Укртрансбезпеки» пояснили, для чого це потрібно і чи зміниться щось для перевізників та пасажирів. У літній період збільшується кількість групових перевезень осіб, в тому числі нерегулярних. А тому, кажуть в управлінні «Укртрансбезпеки», варто більше уваги приділити перевіркам перевізників. Починається масові перевезення людей до місць відпочинку, перевезення туристичних груп, екскурсійних груп. Ця інтенсивність збільшується, кількість автобусів, і тому тут дуже треба підходити уважно, тому що автобус – це джерело великої потенційної небезпеки. Якщо в легковій машині 4-5 чоловік, то в сьогоднішніх автобусах від 30 до 100. І тому хто за кермом, в якому технічному стані автобус, це має дуже великий вплив на безпеку руху. До речі, дітей можна перевозити тільки в денну пору доби, тобто з 6 до 22 години. А водійський стаж для таких перевезень має бути не менше 5 років. В управлінні «Укртрансбезпеки» закликають звертатися лише до ліцензійних перевізників, адже тільки в такому випадку можна сподіватися на відповідальну роботу перевізників. Навіть офіційний перевізник, але він взяв групу дітей, це два автобуси, у нас є два приклади, два автобуси, дві дитячі групи, є список групи, це то, що школа ніби своє зробила. Але водій не має договору на перевезення. Нерегулярне перевезення має реєструватися в нас, воно не зареєстровано, бо кожному перевезенню надається номер. Нема плати, тобто перевізник вирішив, скажімо так, заробити, уникнувши там деяких обов'язкових сплат. Хоча, пояснює Ігор Табака, все, що стосується реєстрації в таких випадках, є безкоштовним. Ще один вантажний момент, на який потрібно звернути увагу перевізникам – це зміна водіїв. Якщо маршрут більше 250 кілометрів, а пасажири – діти, то обов'язково має бути два кермувальники. Якщо це група дорослих, то два водії повинні працювати на маршруті більше 500 кілометрів. Рух транспорту на вулиці Живова від вулиці Шептицького до автовокзалу частково перекриють. З понеділка там розпочнуть ремонт дороги. Через проведення поточного ремонту з понеділка 19 червня до середи 21-го частково перекриють рух транспорту на вулиці Живова. Ділянка дороги вулиці Живова від вулиці Шептицької до виїзду з автовокзалу. Там 4 смуги, значить 2 смуги будуть перекриті, по 2 смугах буде йти двосторонній рух. Хочу звернути увагу всіх водіїв та пасажирів і пішоходів, щоб бути настільки уважними, тому що рух буде ускладнений. На цій ділянці дороги зроблять фрезерування і покладуть верхній шар асфальтобетонного покриття. Вартість робіт орієнтовно складатиме близько 1,5 мільйона гривень. За словами Олега Вітика, сьогодні у місті вже виконали 54 тисячі квадратних метрів поточного ремонту. Це включаючи виконання робіт з методом холодного ресайтингу і поточний ямковий ремонт, і загальний поточний ремонт, середній ремонт. Також дуже багато вулиць виконано магістральних. Коштів загалом близько 40 мільйонів заплановано, але це і використання струменевим методом робіт, це і ресайклінг, і поточний ремонт. Після ремонту на Живова такі роботи відбудуться і на вулицях Бригадна, Мирна, Золотогірська і Приміська. У Тернополі поступово зупиняють котельні. Вже традиційно влітку їх проводитимуть до ладу. На цей час мешканцям міста, які отримують гарячу воду централізовано, доведеться озброїтися каструлями. Тернополяни на кілька тижнів залишаться без гарячої води, принаймні ті, хто її отримує централізовано. Як повелося, у теплу пору котельні міста приводитимуть до ладу, а тому їхню роботу почергово зупинятимуть. Продовж сезону десь обладнання працювало, і зараз в літній період його треба відповідно підготувати до роботи в наступному опалювальному сезоні, як і самого обладнання всередині котелень паливних, так і самих трубопроводів. Проводиться відповідно гідравлічне випробовування трас, десь є і пориви, і треба їх ліквідовувати. От для цього і проводяться оті всі регламентні, профілактичні, ремонтні роботи. Відповідно до складеного на підприємстві графіка, деякі котельні вже припинили роботу. До прикладу, котельні на Лемківській 23, Лозовецькій 3А, Шкільній 5, Тролейбусній 7Б, Транспортній 7Б та Франка 16. Дізнатися, коли саме ваш будинок залишиться без гарячої води, можна, зокрема, на сайті міського управління житлово-комунального господарства.
У Тернополі репрезентували видання приватних листів Клементія Шептицького до рідного брата Станіслава, графа Шептицького та родини. Унікальність книги полягає в тому, що вона знайомить читача з певним масивом особистих документів родини, приватним листуванням, фотографіями та іншими публікаціями. Ці листи фактично публікуються уперше, тобто до того часу жодного разу ще не публікувалися. І в цьому властиво оригінальність цього видання. Це є приватна кореспонденція Клементія Шептицького, який після політичної кар'єри вибрав дорогу допомагати своєму брату, митрополиту Андрею, і залишив кар'єру і став монахом. У Тернополі відбулась одна із перших презентацій видання на загал. До того його вже продемонстрували у Львові та Дрогобичі. У порядників маємо два. Один з них – це єромонах Студит, отець доктор Юстин Бойко. І також інший доктор, вже світський філолог, це Євген Матковський, які сьогодні презентують цю книгу. І властиво вони є двома співупорядниками, також є присутній мовний і художній редактори цього видання. Вартість книги становить 200 гривень, придбати її можуть всі охочі в архікатедральному соборі міста. У четвер подали документи, а в п'ятницю вже одружилися. У Тернополі на одну щасливу сім'ю сьогодні стало більше. Аби не гаяти часу на підготовку і швидко побратися, новоспечене подружжя скористалося сервісом Мін'юсту «Шлюб за добу». Про ювілейну вже 150-ту пару експрес-одружених – далі у сюжеті. Бути все життя ніжним, люблячим і терплячим чоловіком для Ірини. Чи готова ви, Ірина, бути все життя ніжною, люблячою для Андрія? Так? Тоді традиційно обмін обручками, поцілунок і вітання найрідніших зі створенням нової сім'ї. Ймовірно, більшість знайомих Андрія та Ірини про це дізнаються вже із цього сюжету, адже документи на реєстрацію шлюбу подали 22 години тому. Та й до самої події готувалися не місяцями, а лише 3 дні. Та ми подумали, на що тягнути, для чого це чекати, 3-1,5 місяці, довго так вичікувати, то буде дуже так хвилююче, знаєте. А так зразу, як пластир відірвали, оженились, і все. Як я їй запропонував дружитися? Вечором за романтичною вечерею. Обоє запевняють, 3 доби достатньо, аби підготуватися до такої події. Зрештою, додає Ірина, про велике весілля і сукню з 3 шифоновими спідницями ніколи не мріяла. Чоловіка ми оділи, одягнули майже одразу. Зайшли, купили костюм, купили капці, купили сорочку, все, кінець. Зі мною, правда, було трошки проблем, бо ми бігали половину салонів, поки знайшли щось підходяще, але нічого. За один вечір підшили плаття і кінець. Зачіску, кольця купили. Продовжать святкувати цей пам'ятний день ввечері в колі найрідніших, а потім, зізнаються, ймовірно, у медовий місяць поїдуть за кордон. А на питання, чи одружитися за добу було найнеординарнішим вчинком в їхньому житті, наречена відповідає. Я пригала з парашута колись. Ну, я не пригала, мене, скажімо так, викинули з парашуту. Тож мені було страшно настільки, ну, що я просто сама не могла пригнути, і парашутист сказав, склав мої ручки і пішла. Зараз запевняє, не страшно, бо знає, що все у них з Андрієм буде добре. А для тих, хто вирішив, як і Андрій з Іриною, довго не тягнути і побратися за добу, нагадують, що для цього потрібно. В першу чергу бажання, в другу чергу завітати сюди в Український дім Перемога, а також 2 паспорти. Якщо були попередні одруження, принести документ, який свідчить про розірвання шлюбу. Для іноземців трошки інша процедура, їм потрібен нотаріально посвідчений паспорт і посвідка, якщо вони перебувають на території України офіційно. Подати документи можна в будь-який день, окрім неділі. Вже втретє в Тернополі відбудеться битва за честь. Участь у турнірі візьмуть фріфайтери з України та Польщі. Подробиці у матеріалі. Фріфайт у перекладі «Вільний бій» – перший вид спорту, заснований в Україні. У суботу наше місто знову стане центром збору його поціновувачів. У Тернополі відбудеться турнір «Битва за честь». Вперше такі змагання провели у 2012-му. Тоді участь у них взяли команди з 5 країн. Далі була перерва через події в Україні. У 2017-му турнір такого формату відбудеться втретє. Цього разу, крім українських фріфайтерів, свої вміння покажуть і спортсмени з Польщі. Наша мета зараз показати і спорт, і спортсменів, і українсько-польські стосунки в тому світлі, в якому ми насправді самі живемо, і в аспекті тих цінностей, які нами керують. От. Це трошечки, на нашу спільну думку, відрізняється від загальноприйнятих зараз таких яскравих
сучасних традицій в бойових мистецтвах, де рідко можна побачити цінності. Основний аспект робиться на шоу. Ми ж якби все-таки робимо основний аспект на вихованні людини. До слова, українських та польських фріфайтерів пов'язує кількарічна співпраця. На протязі 3 років ми маємо чудові стосунки з дружнім клубом. Це клуб «Спартакус Іржешов». І разом ми втілюємо такий спільний проект, який називається «Carpathian Warrior». От спортсмени з України їдуть тренуватися, виступати, знайомляться от з Польщею через спорт. Вже довгий час ми співпрацюємо з українською стороною. Народився задум, щоб об'єднати бійців з території Карпат. Тут живуть сильні люди, сильні спортсмени, і ми стараємось поєднати цих спортсменів такими турнірами, як той, що відбуватиметься завтра. З досвіду, українські спортсмени добре дають собі раду на турнірах в Польщі. Думаю, що цей турнір покаже теж, яка в нас підготовка. Спорт пропонує такий майданчик, де можна не тільки порівняти сили, але зібратися людям, які однаково мислять, які однаково сповідують ті чи інші цінності. Для нас важливо зараз розуміти, що такий турнір у форматі Україна-Польща є дуже показовим, і він, мабуть, ламає ті міфи, стереотипи, які намагаються нам або знайти в історії якісь складні моменти україно-польських стосунків, або починають згадувати, скажімо, ті проблеми, які в нас можуть бути, якщо ми будемо інтегруватися у Європейський Союз. В останній день перед боями відбулася офіційна процедура зважування учасників. Я приїхав з півночі Польщі. Тренер запросив мене, щоб я підтримав польську команду. Якщо йдеться про бій на майданчику, це не є для мене новинка, тому що я виступаю в турнірах по самбо, і я хочу дати просто добрий бій. Ми їздимо часто до Польщі з хлопцями тренуватися, і хлопці з Польщі до нас приїжджають, тому всіх поціновувачів фріфайту ви завтра побачите безкомпромісні, динамічні, цікаві поєдинки. Глядачів чекають, серед іншого, як професійні, так і аматорські поєдинки. Розпочнеться міжнародний турнір «Битва за честь» у суботу о 18:00 у торговельно-розважальному центрі «Подоляни». Таким був Тернопіль в п'ятницю, 16 червня. Бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося наступного тижня незмінно на телеканалі «Інтеба».